З настанням тепла віруси інфекції активізуються, кількість хворих на інфекційні та паразитарні захворювання зростає. Найпоширенішим серед паразитарних захворювань у Тернополі є аскаридоз, кажуть у міській санепідстанції. А хворіють ним переважно діти. Втрата апетиту, нудота, головний біль зумовлені загальною інтоксикацією організму й ураженням травної та нервової систем. Основні ознаки аскаридозу. Це гельмінти, які мають розмір самка 40 см, самець до 50 см. Попадаючи в організм, скажімо, дитини, це є травма, по-перше, це є механічна дія, токсична дія на організм дитини. Виявляють не тільки дитини, і дорослого. Попадаючи в організм, стоком крові ті гельмінти заносяться в печінку, в легені, в серце. І також при цьому дитина страждає, тому що є і болі в животі, і починається кашель. Паразитарні захворювання – це так звані хвороби брудних рук, каже Богдана Козяр. А заразитись можна через їжу та воду, у яких є личинки аскарид, або випадково через частинки ґрунту. Тому з метою профілактики епідеміологи радять перед тим, як з'їсти, облити овочі та фрукти гарячою водою. При високих температурах личинки гинуть. Не купувати продукти, які продають з землі безпосередньо, середньо з ґрунту, тому що в ґрунті є яйця аскарид. Значить, з нами з початку літа проводиться обстеження зовнішнього середовища, тобто на наявність яєць гельмінтів. Це в місцях масового відпочинку населення, зокрема в парках, особливо там, де є дитячі площадки. Так ми і повиявляли в гідропарку, в парку національного відродження яйця аскарид на спорудах, де діти граються. Окрім того, нещодавно працівники санстанції на вулиці Шептицького, де процвітає стихійна торгівля, виявили капусту, заражену личинками аскарид. Для того, аби вберегтись від інфекції, епідеміологи радять дотримуватись правил особистої гігієни, а також не купувати продукти на стихійних ринках.